Просто слов поки нету. Просто слів немає. Це, звичайно, різниця велика, а там в процесі побачимо, як воно вже буде і що. А поки що просто я навіть не чекав такого. Я не чекав, чесно кажу. Я не чекав, чесно кажу. В порівнянні, звісно, дуже гарне відділення і гарні ліжка, і якби нові апарати, що немаловажно для нас. От, маємо надію, що будемо гарне самопочуття мати. Так відгукуються пацієнти про відділення гемодіалізу, яке сьогодні відкрилось у Хмельницькій міській лікарні. Завідуючий відділенням Віталій Онуфран каже, таке відділення у Хмельницькому з'явилося вперше. Досі хмельничани лікувалися в обласній лікарні. Встановили 10 діалізних машин для гемодіалізу, для гемодіафільтрації. Ізольована ультрафільтрація, тобто весь спектр медичної допомоги, який потрібен, ми на цій машині зробимо. Гарантовано, тому що якість європейська, виробник Німеччина. Починається діалізне відділення з очистки води. Представник фірми-виробника каже, що така система дозволить збільшити кількість пацієнтів. Ця водоочистка передбачає можливість встановлення ще 5 апаратів штучна нирка, її потужність дозволить брати додаткових пацієнтів. Про встановлені апарати представник фірми-виробника сказав, що це на сьогоднішній день остання розробка, яка працює в Європі, а консультували виробника самі пацієнти. Під час всієї роботи активно залучалися як самостійно, так і з нашою допомогою пацієнти в консультуванні, як має бути. Починаючи від тих самих ліжок, які є, обов'язково мають бути трьохсекційними, відповідні матраци мають бути, бо людина на діалізі знаходиться 4, понад 4 години. Тому певні нюанси, на які багато хто не звертає увагу, ми намагалися спільно зробити максимально позитивно і комфортно. Одним з ініціаторів створення відділення був голова громадської організації «Спілка людей з вадами нирок» Володимир Гаврилюк. Він каже, прийняття процедури гемодіалізу для пацієнта – це завжди стрес. Режим життя нелегкий. Звичайна людина, яка там нічого, ну, скажімо, такого активного не бачила, вона має прийти лягти на апарат, який буде переливати в неї кров. А це процедура 4 години, в середньому від 60 до 80 літрів крові за цю процедуру проходить. Тобто це 2 ігли в вені, прямий доступ, і це проходить через день. Це дуже, ну, тисне на голову, скажімо, людям, які, ну, крім звичайної роботи, там нічого не знають у медичному профілі. За словами завідуючого відділення Віталія Онуфрана, для держави процедура коштує 2600 гривень на пацієнта. Для хворих вона безкоштовна. В обласному центрі процедури гемодіалізу потребує 55 людей з діагнозом ниркова недостатність. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.